Сьогодні на сесії Одеської міської ради депутатами було підтримано рішення про визначення нашого комунального підприємства «Одеситранспарксервіс» оператором майданчика з паркування по вулицям Віце-адмірала Жукова та вулиці Генуєзької. Дане рішення дозволить нам впровадити ще додатково 100 машиномісць для платного паркування на вказаних вулицях, впорядкувати взагалі паркувальний простір та, в принципі, покращити транспортну інфраструктуру за цими вулицями. Вартість паркування становить 20 гривень на годину.